П'ятниця, 5 липня. В ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску дивіться про таке. Випалені вогнем. 1001 пожежа – це саме пожежі в екосистемах. Кількість пожеж в екосистемах Криворіжжя зросла удвічі порівняно з минулорічним рівнем. Розваги і майстер-класи. Тут багато дітей, які теж люблять майструвати. Один день із життя пришкільного табору «Мрія». Канікули для відпочинку. Проводьте час разом. Консервуйте варення, якісь інтерактиви. Поради батькам, як організувати літнє дозвілля для дітей. Понад 1000 пожеж в екосистемах Криворіжжя ліквідували рятувальники з початку цього року. Переважна кількість загорянь сталася внаслідок дій людей, констатують надзвичайники. Відтак закликають криворіжців зменшити людську участь як фактор впливу на виникнення займань на відкритих територіях. Правила прості, але їх необхідно дотримуватись. Рання спека навесні і аномальні температури літніх місяців призвели до значного погіршення статистики пожеж. Цьогоріч загорянь в екосистемах удвічі більше, ніж торік. Станом на сьогодні на території Криворізького району вже зафіксовано 1600 пожеж. 1001 пожежа – це саме пожежі в екосистемах. Це складає майже 63% від загальної кількості всіх пожеж. Тобто ми бачимо, що кількість пожеж вона зростає. Впродовж доби у нас фіксується від 20 до 30 пожеж. Найбільша кількість саме пожежі в екосистемах. Основна причина пожеж в екосистемах – людський фактор. Це недотримання правил пожежної безпеки, просто покинути недопалок, випалювання сміття на відкритих територіях – це основні причини, які призводять до пожеж в екосистемах. Найчастіше пожежі виникають на відкритих територіях, вигорає велика кількість, тобто гектари рослинності. Згарища на місці полів і лісосмуг – часто це результат спалювання сухої трави. Шкода екології, рослинному і тваринному світу – це злочин, за який передбачена адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. На території Криворізького району вже притягнуто 75 осіб, які сплачуватимуть штраф від 3 060 гривень до 6 120 гривень. В час воєнного стану навмисні підпали, які тягнуть за собою серйозні збитки, які несуть саме збитки для нашої держави. За це передбачена кримінальна відповідальність від 10 до 15 років позбавлення волі з повною конфіскацією майна. Тому закликаємо населення нашого регіону дотримуватись правил пожежної безпеки, не наражати нікого на небезпеку, тому що ми і наші діти дихаємо всім цим. І також пам'ятати, що утилізувати сміття потрібно вивозити його на спеціально обладнані майданчики, або компостувати суху рослинність, або використовувати шредер, який потрібний рослинності, і також можна його використовувати для власних потреб. Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день. Майже 10 тисяч учнів відпочили цього літа в криворізьких пришкільних таборах. З 1 липня у місті розпочалась третя табірна зміна. Протягом 2 тижнів на шкільних майданчиках та інших спеціальних локаціях організують розваги для понад 1300 дітей і підлітків. Про літнє життя табору в 32-й гімназії дивіться в нашому сюжеті. З цього понеділка у місті стартувала для школярів третя табірна зміна. Пришкільний табір «Мрія» відкрив двері у 32-й гімназії. Тут відпочивають 150 учнів Покровського району. Мені подобається, що у нас кожен день майстер-класи. Мені подобається, що кожен день у нас рухальки. У нас класні дуже вчителі. Вони нам дуже подобаються. Тут багато спортивних занять, багато майстер-класів і всього різного і цікавого. Ми можемо попалювати, щось зібрати, багато чого веселого. Тут багато друзів, ми майструємо різні речі. Недавно робили бомбочку водяну із бумаги. Мені тут подобається, тому що тут багато дітей, які теж люблять майструвати.
Цей ранок вихованці мрії зустріли в укритті. В закладі подбали як про безпеку, так і про те, чим зайняти дітей в час повітряної тривоги. Тут розгорнуто кілька тематичних локацій. Разом з педагогами діти малювали, брали участь в кулінарних майстер-класах та заняттях з технічного моделювання. Щодня в цьому таборі запрошені гості. З нами співпрацює щодня Дивосвіт. Їм величезне дякую. З нами співпрацює станція юних техніків, клуб юних моряків. До нас у гості вітала патрульна поліція. Була служба у справах дітей. З нами співпрацює бібліотека номер 19. Дуже класно вписалися в зміну табору дві психологічні програми з підтримки ментального здоров'я дітей. Одну проводить шкільний психолог, одну проводять за підтримки ЮНІСЕФ «Співдія». Дітям дуже подобається. Сьогодні тут черговим майстер-класом представники комп'ютерної академії. Розробка ігор, віртуальна реальність, це програмування роботів та робототехніка. Тобто, щоб дітям було і цікаво, і провести час, і взагалі подивитися, як це відбувається в нашій сфері. Заняття в нас розраховані на будь-яку вікову категорію, тобто навіть якщо взяти такий процес, як розробка ігор, то ми підлаштовуємось під вік дітей і підбираємо відповідні завдання та відповідні, наприклад, платформи, де саме можна створити якусь гру. День на день у мрії не схожий, і кожен тематичний, розповідає начальниця літнього табору. Сьогодні у нас, наприклад, день був креативного капелюшка. Діти з задоволенням представляли свої капелюхи, які вони прийшли, свій образ демонстрували, їм це дуже подобається. Вчора у нас був день супергероя, тому діти приходили у різних образах, костюмчиках. Діти дізнаються багато пізнавального, нового, їм дуже цікаво. І батьки, звичайно, дуже задоволені роботою літнього табору, адже в нас кожного дня збільшується кількість дітей. Табір «Мрія» працює щодня по 4 години, окрім вихідних. За дозвілля дітей тут відповідальні 28 педагогів. За тиждень заклад закриє вже третю табірну зміну. Я пишаюся кожним педагогом, який працює заради наших діток. Тому що в таких умовах, коли давить, спекота, постійні повітряні тривоги, відключення світла, ми намагаємося створити умови для дітей так, щоб вони не відчули всіх цих негараздів. І ви знаєте, нам вдається всім педагогам, тому що працює величезна когорта людей на те, щоб дозвілля дітей було якісним. Протягом третьої зміни в пришкільних таборах та інших локаціях міста відпочинуть більше як 1300 криворізьких школярів. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день. Канікули – час для дітей відпочити і набратися сили, нових вражень перед школою. Як організувати відпочинок дитини – ця задачка нині для батьків непроста. Дехто прагне зайняти дитину повторенням навчального матеріалу, інші завантажують наповну гуртками і секціями. І тут постає питання – а коли тоді відпочивати дітям? Ми поговорили на цю тему з психологом. Доньки криворожанки Олени вже повнолітні, але жінка згадує, влітку на походи до гуртків і секцій у них було табу. Олена давала відпочивати дівчатам наповну, і крім хатньої роботи, нічим більше їх не завантажувала. Хай трошки відпочинуть, бо зараз програма дуже складна, вони дуже і так завантажені. Хай літо є літо, канікули є канікули, хай дітки відпочивають. З Оленою згодна і багатодітна мати Марина. До таблиці множення ми повертаємося тільки тоді, коли середня дитина зробила якусь шкоду, жартує жінка. Загалом в літній період у дітей свобода дій і пересування, каже Марина, але за умови виконання своїх обов'язків по дому. З утра просипається, знає свої обов'язки, якби у мене їх четверо, і тому. У нього обов'язаність там за собакою посмотреть, Валерою і тому подобне. На річку, до бабушки. Ви прихильниця того, щоб не завантажувати дитину? Ні, літо є літо. Чи потрібно дитину шкільного віку влітку змушувати повторювати шкільну програму або читати книжки? Чи зможе тоді дитина повноцінно перемикнутися і відпочити? У психологів немає на це однозначної відповіді, але в одному вони єдині. Якщо заняття будуть відбуватися з-під палиці, нічого доброго з цього не вийде. З іншого боку, якщо дитина любить навчатися, то вона із задоволенням піде на вашу пропозицію позайматися влітку додатково. Дитина, якщо захоче, якщо їй буде цікаво, вона буде і вчити, і досліджувати, і знаходити, коли їй це буде вчасно, своєчасно.
Але коли ми нав'язуємо, ми сприяємо вигоранню. Дайте дитині право займатися тим, що їй цікаво. Ось це дасть справжній результат. Батьки іноді скаржаться на надмірну активність дітей влітку. Хай це їх не лякає. Дитина до 10 років повинна бути рухливою і десь брудною в експерименті і досвіді, пояснює Валентина Гриценко. Для дітей справжнім релаксом стане сумісне проведення часу з батьками. Для цього психологиня радить дорослим завжди знаходити шпаринку у своєму щільному графіку. Батьки зайняті, вони багато працюють, вони заробляють. І ну краще так дітей кудись сплавить на якийсь гурточок, щоб вони не заважали. Але це завжди буде мати наслідки. І кожна особистість, вона запам'ятовує взаємодію із батьками. Це такий чудовий досвід, який всім необхідний. Тому літом проводьте час разом, консервуйте варення, якісь інтерактиви, їдьте на дачу, їдьте до річки, риболовля тощо. Це найкраще, що ви можете зробити для своєї дитини в літній період. Все це не стосується гаджетів, які постійно в руках дитини. Валентина Гриценко радить батькам показати на власному прикладі, що в житті є ще багато чого цікавого. Можна сходити разом до музею, в кафе чи просто поганяти м'яча. Спостерігаю за батьками, які в житті жодної книги не прочитали, але своїм дітям вони так нав'язують і говорять про те, що треба читати, треба вчитися. Люди, це смішно. Діти завжди будуть схожі на вас. Якщо ви читаєте, якщо ви берете книгу до рук, дитина буде це бачити, і вона для неї це буде вже ставати нормою. Ще психологи говорять, що було б добре, якби дитина не думала влітку про школу. Це сприятиме її позитивному психологічному стану. А це, в свою чергу, дасть відпочити організму та набратися нових сил. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день. Цей день триває, далі будуть такі теми. Допомогти пережити спеку. Незалежно, які тварини, всі можуть страждати від теплового удару. Фахівці радять, як запобігти сонячному і тепловому удару у тварин. Аксесуар і захист. Вони різняться за ступінню затемнення, є поляризація, є скло. Як правильно підібрати сонцезахисні окуляри. 2 золота і 6 срібла. Ти розумієш, що ти зробив все, що міг від себе. Ти прославляєш своє місто. Криворізькі акробати з ДЮША номер 1 здобули медалі на чемпіонаті та Кубку України. Літня спека небезпечна для тварин. Вони можуть отримати сонячний або тепловий удар. Багато води і прохолода порятують домашніх улюбленців. Допомагати у такий спосіб можна і вуличним тваринам. За можливості наливати їм воду та регулярно її міняти на прохолодну. Більше про те, як допомогти тваринам пережити спеку, дізнавався Іван Проводов. Обстеження, лікування, хірургічні втручання. В цій ветеринарній клініці добре обізнані з тим, як повернути тварину до повноцінного життя. Влітку компанію травмам та хронічним захворюванням складають зневоднення, теплові удари та перегріви, на які страждають тварини. Аномальна спека небезпечна не лише для людей, а й для домашніх улюбленців, кажуть фахівці. Пішли дуже важкі такі випадки з тваринами, коли вони знаходяться на відкритому повітрі, на сонці, і у них трапляється перегрів, гіпертермія, і вони навіть вмираються. І це, на жаль, дуже часті випадки такі у нас трапилися. Люди, власники тварин, повинні знати, що зараз такий період найкраще вигул собак проводити вранці, з 6 до 9, і вечірній час десь після 17, після 18 години. Мопси, пекінеси, французькі та англійські бульдоги, шпіци, боксери, вівчарки. Найважче переносять спеку собаки з коротким носом, пласкою мордою та представники довгошерстих порід. Під ризиком перегріву не лише тварини на прогулянках, а й ті, що постійно перебувають у квартирі. 12-річний сфінкс Алекс влітку може годинами проводити час на підвіконні, де отримує такий бажаний для себе ультрафіолет. Втім, через вік, а ще й нинішню спеку, такі сонячні ванни коту не подобаються. Зараз на вулиці дуже жарко, він завжди висовує язичок, йому дуже погано в квартирі, він
пьет водичку, часто спит. Мы стараемся в такую жару уезжать почаще на дачу. А ему на дачу очень хорошо. Воздух там, кушает травку, ходит на цветочки, находит себе тенечок и отдыхает. І заходять почаще в мій домик. Спека може викликати у тварин не тільки зневоднення, а й тепловий удар, кажуть ветеринари. Критичне підвищення температури тіла ймовірне навіть при постійному перебуванні у затінку. В жодному разі не можна залишати тварину в автомобілі. А ще кожен хатній улюбленець повинен мати доступ до прохолодної води. Якщо ж тварина отримала тепловий удар, допоможуть такі дії. Можна обложити її хладагентами, любі заморожені продукти, вода заморожена, треба обложити в пахову ділянку, область голови, грудей і спини. Обложити холодом. Можна собаку ні в якому разі не можна лідяною водою обливати. Кімнатна температура води можна собаку облити або обгорнути обичну простинь, змочити її кімнатною водою води, положити в тінь десь і обмотати. Дуже пухнастих котів у літню спеку можна підстригти, так само, як і собак. Якщо ж хвостатому спекотно, можна змочити йому водою подушечки лап та живіт. Анна – власниця 4 котів. 3 із них врятувала від вулиці. Догляду за улюбленцями жінка приділяє багато часу. Зайвого клопоту додає і літня спека. Наприклад, вчора їздили до Дніпра, возила кішку до онколога. Дуже тяжко було в транспорті їхати. То в клітці льод заморожувала, обкладала так. І дуже комфортно себе почувала кошечка. А так, якщо вдома, то теж, щоб водичка була, щоб прохолодно було, бо дуже такий шерстяний в мене котик один є, то він почувається дуже добре. Лікарі кажуть, домашні гризуни більше адаптовані до високих температур. Інша справа з птахами. Їх у спеку також варто сховати в тінь. Пернатих можна оприскувати водою з пульверизатора або поставити для них купавки. Вони дуже полюбляють водні процедури. Якщо ж ваша тваринка самотужки не може впоратись з перегрівом, лікарі радять не втрачати дорогоцінний час і звертатись до ветеринарної клініки. Лікар, залежно від стану собаку, прийме рішення, що робити: прокапати собаку, зробити якісь препарати антигістамінні, серцеві, послухає собаку, поміряє температуру і правильно підбере терапію, яка не нашкодить вашій тварині. Незалежно, які тварини, всі можуть страждати від теплового удару. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день. Запалили на танцполі. В Палаці культури «Південний» організовують для маленьких мешканців району цікаве дозвілля. Цього разу відбувся розважальний захід з руханками і танцями. Як це було, бачила наша знімальна група. Колектив «Палацу Південний» кожного літа організовує майданчики для дитячого дозвілля. Тут діти можуть весело провести канікули, розважитися, навчитися новому і знайти друзів. Вони себе почувають дітьми, що про них не забувають. Ми з ними спілкуємось, працюємо, танцюємо. А саме головне, що це працюють творчі колективи «Палацу культури Південний», які професійно показують всі рухи. Сьогоднішню розважальну програму назвали «Запалимо на танцполі». Майстер-клас проводили учасники студії естрадного танцю «Фреш» та хореографічний колектив «Карамелька». Будемо танцювати гавайський танець, вчити діток, як його танцювати. Обожнюю танцювати різні танці, різні рухи нові вивчати. Літо у самому розпалі. І маленькі криворіжці не витрачають час даремно. Я з сестрою ходив в лагерь та розважався, та я навчився плавати. Сестра моя теж плавати вміє, але не так сильно, як я. Я ходжу на дозвільний майданчик зі своєю школою. І сьогодні я прийшла подивитися та порухатися з ученицями цього дворця культури. У Палаці культури також є дитяча кімната. Тут діти можуть і грати, і розважатися. Для них працює психолог та логопед. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.
Аксесуар і захист. Асортимент сонцезахисних окулярів на сьогодні досить широкий. Існують моделі найрізноманітніших форм, типів і дизайнів. Та стиль – не головне. На першому місці – турбота про здоров'я очей. Як підібрати якісні окуляри, які захищатимуть від агресивного впливу ультрафіолету, запитували у експертів. Окуляри влітку – це не тільки стильний аксесуар, а ще й захист очей від шкідливого ультрафіолетового світла. Утім, експерти попереджають – не всі сонцезахисні окуляри можуть блокувати небезпечні промені. Хвиля ультрафіолетового та синього кольору пагубно впливає на сітківку, спалює, ну, або визиває процеси старіння на сітківці. І тому око буде старішати раніше. А якщо активно світити дуже в очі, то ми отримаємо опік макули і сліпоту. Є спеціальний пристрій, який демонструє, чи справляються з цим окуляри. Указочка по типу лазерної. І демонструється на стіл, пускається промінь і він падає на поверхню. А потім ставляться окуляри і через скло ми бачимо, що промінь не потрапляє на поверхню стола. Скло окулярів не пропускає випромінювання. Під час підбору сонячних окулярів важливо звертати увагу на тип лінз, маркування і колір. Для похмурої погоди краще підійдуть прозорі лінзи. Для помірно сонячного літа із середнім затемненням. Для пляжного або гірського відпочинку необхідні окуляри з дуже темними або дзеркальними лінзами. Вони різняться за ступінню затемнення, є поляризація, є скло, є полімер. Тому за стилем, ну, тут більше ми вже відштовхуємося від побажання самого клієнта. Найчастіше обирають, ну, напевно, якщо людина за кермом, то найчастіше обирають рогові і поляризовані. Так вони йдуть антиблікові, вони класно захищають від ультрафіолетового проміння і плюс ще прибирають бліки. Тому це рогові. Молодь завжди обирає тоненькі металеві, якісь такі більш креативні моделі. У нас є тест на дзеркалі, ну, багато тестиків є. Є навіть апарат на перевірку на ступінь захисту від ультрафіолету. Але в усіх окулярах, так це йде полімер чи скловолокно, там йде максимальна ступінь захисту 400-ві, незалежно від відтінку і кольору окулярів. Оправа має бути такого розміру, щоб виріб максимально закривав шкіру навколо очей та добре прилягав до обличчя. Так сонячні промені з меншою ймовірністю потраплять в очі збоку. Дотримання цих рекомендацій залишать лише яскраві та приємні спогади про літо і збережуть зір. Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день. В кінці червня у Вінниці пройшли спортивні змагання, чемпіонат України серед юнаків та Кубок України. Змагання об'єднали велику кількість команд. Кривий Ріг представляли вихованці ДЮСШ номер 1. Повернулися спортсмени додому не з пустими руками. Привезли 2 золоті і 6 срібних медалей. З переможцями спілкувався наш Михайло Бистров. Змагальний сезон команда зі спортивної акробатики ДЮСШ номер 1 розпочала ще навесні. Вже у червні криворіжці вирішили знову спробувати власні сили у Вінниці на чемпіонаті та Кубку України. Цього разу приймали участь моїх 2 склади. У чемпіонаті України приймала змішана пара Штурко Аріна Яковенко-Артур та жіноча група Штурко Уляна Приходченко Софія Токарська Аліна. Та також паралельно проходили змагання з Кубку України. Це були більш для дорослі були змагання, і наша змішана пара також прийшла за віком. Учні із секції спортивної акробатики привезли додому медалі. Відзначились Аріна Штурко та Артур Яковенко. На Кубку України вони здобули 2-е місце серед змішаних пар за всі 3 композиції та загальний результат. У підсумку криворізька команда завоювала 2 золоті та 6 срібних медалей. Я виступала зі своєю партнершою Ариною. Ми дуже гарно виступили, 1-е місце зайняли. Стоїш на педесталі, ти розумієш, що ти зробив все, що міг від себе, ти прославляєш своє місто. Ми відвиступали 3 дні, 3 композиції, першу баланс, другу і третю. Ми зайняли 6-е місце, ми непогано відвиступали. Жіночих груп було 14 разом з нами. Ось то всі були суперники сильні.
Спортсмени продовжують тренування, аби і надалі досягати високих вершин. Після закінчення літа команда знову вирушить на змагання. Результат оцінює добре, тому що діти впоралися на свої 100%. Готуємось до наступного чемпіонату. Він буде восени, готується і змішана пара, і група готується. Хочемо підготувати ще чоловічі склади, пари, може ще якихось малюків. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день. На цьому все. Гарних і мирних вихідних бажаємо нашим глядачам. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.